На Волині їде представник президента. За інформацією Волинської обласної державної адміністрації, сьогодні відбудеться зустріч першого заступника керівника Офісу президента України Сергія Трофімова з керівниками органів влади та місцевого самоврядування Волині. Попереднє засідання заплановано на 13:30 в овальному залі Волинської обласної ради. Також повідомляють, що під час зустрічі представлять нового губернатора Волині. Ймовірно, це буде Юрій Погуляйко. За перебігом подій, які відбуваються зараз у стінах адміністрації, стежить моя колега Анна Романчук. Аня, тобі слово. Доброго дня, Мирослава. Ми зараз знаходимося у приміщенні обласної ради. З 9 години ранку працівники активно готуються до приїзду високопосадовців із Києва. А саме у ЗМІ нещодавно повідомляли, що на Волинь приїде перший заступник Офісу президента Сергій Трофимов. Ймовірно, призначатимуть губернатора Волині. Варто зазначити, що зараз керує Волинською ОДА Олександр Киричук, який був першим заступником попереднього очільника області Олександра Савченко. Однак президент України Володимир Зеленський звільнив його з посади ще 11 червня. Тож Кабінет міністрів України погодив на цю посаду Юрія Погуляйка, який, до слова, родом з Луганська, працював у поліції в Луганській, Чернігівській та Дніпропетровській областях. Також він був першим заступником губернатора Луганської області. Працював у податковій поліції головного управління ДФС у Донецькій області. Однак тоді Луцька міська рада та Волинська обласна рада не погодились з таким призначенням та виступили проти, адже хотіли, аби губернатором області була людина з рідного краю. Також нам вдалося поспілкуватися з керівником апарату Волинської ОДА Богданом Гончарком, який повідомив, що так, дійсно, сьогодні о 13:30 відбудеться нарада під головуванням першого заступника Офісу президента України Володимира Зеленського Сергія Трофимова. На цій нараді розглянуть питання функціонування силових блоків і їх, перепрошую, територіальних підрозділів саме на Волині. Також поруч зі мною депутат Волиньради Анатолій Вітєв. Пане Анатолію, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, з яким настроєм ви прийшли на цю нараду і що, власне, очікуєте? Ну, настрій буденний, бо це не є якась знакова подія, тим більше з таким призначенням область. Ви правильно сказали, що обласна рада не сприймає такого призначення. Чому вона не сприймає? Вона має гіркий досвід, Волинський край, коли призначали за меж області силовиків, навіть невідомо з якою ментою, ну точно не піднімати економіку. І ми мали кардинальні проблеми, напевно, волиняни пам'ятають часи француза, вони пам'ятають часи Савченка. Сказати, що в нас щось покращилося, ми зараз маємо єлі-єлі виконуємо бюджет, і це якби результат тої праці. Наступне, мене таке враження, що рішення про призначення голови адміністрації приймалося спонтанно, якби наказати десь Волинську область за жорстку позицію її, питання формули Штайнмайера, земельного питання, як Волинь не сприймає розпродаж української землі, так і не сприймає здачу української території. Волинська напередодні якраз призначення, Волинська обласна рада прийняла два жорсткі звернення до Кабміну, щоб вони не йшли на здачу ні внутрішньої землі, ні зовнішнього російському агресору. Рішення приймалося, ми знаємо, в Луганську, і вирішили прислати сюди силовика. Для чого? Чи хтось думає, що можна, ну, говорячи членом, нагнути Волинь? Ну, це нереально. Волинь завжди мала, і обласна рада завжди мала, і вона це вибрала. Протистояння із режимом Кучми, Януковича, право гідно представляти Волинську громаду. Що вона і робить. Воно може не подобатися центру, але це воля волинян, і ми, як депутати, маємо виконувати волю волинян, а не волю президента, який би він не був, Зеленський, Кучма чи Кручук, то не має значення. Є воля громади, і ми повинні виконувати волю громади. Дякую, пане Анатолію. Тож, чи призначить саме сьогодні губернатора Волині, ми повідомимо вам, але вже в наступних випусках новин.